В італійському готелі, який у ніч проти четверга накрила лавина, вижило 8 людей. Така інформація надзвичайників. Заблоковані озвалися. Двох уже витягнули на поверхню. Лавина зійшла через землетрус. У готелі було щонайменше 30 людей, постояльців і працівників. Пошуковці знайшли тіла 4 осіб. Ми шукаємо вцілілих безперервно. Працювати доводиться в екстремальних умовах. Нам допомагають собаки. Вони вловлюють запахи. Та щоб дістатися поверхні землі, доведеться копати на 4-5 метрів.